Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 червня, 24-й рік. Експериментальна обробка Геліантекса, Геліантексом соняшника. Рівно доба після обробки, візуально в нормі. Зараз стоїмо 35 грам, там 40 і 45 грам. Візуально поки що нічого нема. Не поки що, а воно вперше, значить, обробили вчасно. Тільки на перекритті, де було перекриття двойне, то десь його крутануло. Ось. По бур'янам. Бур'яни пригнічені. По соняшнику. Вже сьогодні скажу. Суомі виглядає краще за Сузуку. Ось ми стоїмо Суомі. Висівали. Ось Сузука. Ви спостерігайте. Суомі набагато краще, зеленіше, але краще не краще, будемо визначатись по збиранню. Ароматик по вигляду саме найкраще. Ось перекриття. Бачите, де було перекриття, двойна норма. Бур'яни прив'яли. Берізка, чомусь, не знаю, покажу, там з краю навіть берізку покрутило. Тут берізку в нормі 30 грам. Нічого. Зараз знаходимось на нормі 45 грам. По соняшнику візуально ніякої реакції. Не знаю чому навіть. Тому що перед цим ми обробляли соняшник. Хто спостерігає, ми обробляли Савану ЄЛГ-480. То крутануло його на другий день дуже сильно. Ну, можливо, щось з гербіцидом, тому що ми брали це іншу банку. Можливо, він якийсь слабший. А можливо, 45 грам, все те ж саме. Ну, основні висновки будемо робити. Амброзія покрутилася, все гарно покрутилося, берізка те саме. Висновки будемо робити вже, скоріше, по збиранню, але будемо приїжджати ось так, досліджувати і дивитися. Коли ми приїдемо, ну, через уже декілька днів, а можливо через тиждень. До речі, буде питання, хто, чим, як, яким інсектицидом захищає соняшник, тому що ми зараз ось ідемо і вже літають маленькі метелики. Хто проводить, чим соняшник інсектицидний захист? Ну, фунгіцидними трошки визначились, але можете й писати, хто чим обробляє, якими фунгіцидами. Це теж буде цікаво, я думаю, людям буде почитати, дізнатися якусь інформацію з коментарів. Теж буде дуже цікаво. А по інсектицидах мене цікавить, якими інсектицидами ви обробляєте. У нас основно то шипоноска. Це такий, що потім соняшник починає падати при достиганні. Ну, ви розповідайте в коментарях, хто, як і що. Ось те, що я хотів показати, де на відкритій місцевості берізка. Ось по краю поля. І ми обробили, йшли, звісно, одна форсунка в нас йшла за межею. І навіть берізку крутануло. В соняшниках, мабуть, менша доза попадала, тому що соняшник вже захистив, то, ну, по берізці він не подіє, звісно. Але будемо спостерігати, буде цікаво, що тут з краю, як воно буде. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Не забувайте прокоментувати, розповісти, як ви захищаєте свої соняшники. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.